Вітаю, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Почну зі слів подяки нашим військовим, які нас боронять та виганяють ворога з української землі. Зробимо все, аби наші сили оборони відчували, що тил захищений, а армія забезпечена всім необхідним. Уряд разом з усією країною продовжує працювати, будувати нову економіку великої війни. Маємо сьогодні багато важливих рішень, власне, для підтримки людей і, звичайно, для підтримки армії. Перше, продовольча безпека. Розпочалась програма безкоштовної роздачі продуктових наборів у прифронтових містах. Майже 200 тисяч таких наборів із продуктами та засобами гігієни вже роздали. Найбільше в Донецькій, Харківській та Київській областях. Всього сформуємо майже 12 мільйонів таких наборів. Вже закупили 133 тисячі тонн продовольства на майже 4 мільярди гривень. Купуємо все по максимуму в українських виробників. Завантажуємо українські підприємства замовленнями. Всім максимально допомагаємо. Продовольчі мережі сьогодні фактично стали об'єктами критичної інфраструктури. Уряд тісно співпрацює з такими мережами, аби в усіх містах і селах були продукти харчування, соціальні товари та речі першої необхідності. Розуміємо, що магазини зараз зіштовхнулися з багатьма форс-мажорами та проблемами, тож будемо допомагати. Приймаємо постанову, яка дає можливість торгівельним мережам залучити пільгові кредити до 1 мільярда гривень строком на 1 рік під 5% річних. Це дозволить поповнити обігові кошти, не закривати магазини та вчасно розраховуватись за продукти з українськими виробниками. За останні кілька днів українські війська звільнили від окупантів Київську, Чернігівську та Сумську області. Весь світ побачив сотні вбитих і закатованих українців, побачив майже повністю зруйновані міста, побачив майже повністю зруйновану критичну інфраструктуру. Наша задача – відновити життя на цих територіях, наскільки це можливо. Працюємо, аби в усі ці населені пункти повернулась подача електроенергії, води, а люди, які втратили домівки, отримали прихисток. Приймаємо ряд рішень в цьому напрямку. Перше стосується обстеження пошкоджених будівель. Треба сформувати повну картину того, що підлягає відновленню, а що не підлягає відновленню, і сьогодні ми затвердимо механізм такої оцінки. Друге, паралельно з оцінкою пошкоджень «Укрзалізниця» буде закуповувати будівельні матеріали для їх подальшої передачі на місця. Будемо одразу проводити відновлювальні роботи там, де це можливо, там, де це потрібно. Будемо допомагати містам і селам, які пережили цей жах. Третє. Значних пошкоджень зазнала критична інфраструктура, зокрема газопроводи, лінії електропередач, водопостачання. «Нафтогаз» допоможе профінансувати відновлення такої інфраструктури через Ощадбанк. Компанії буде надано кредит на 4,5 мільярда гривень. Це також дозволить «Нафтогазу» закупати блакитне пальне і забезпечувати його подальший видобуток, платити податки і дивіденди до бюджету. Щодо реалізації програми підтримки внутрішніх переселенців, три напрямки – гроші, житло, робота. Нагадую, що тим, хто офіційно став переселенцем, держава буде виплачувати по 2 тисячі гривень щомісяця для дорослого і 3 тисячі гривень для дитини. До урядових ініціатив підтримки переселенців долучаються і міжнародні організації, зокрема ЮНІСЕФ. Організація допоможе найбільш вразливим категоріям населення і буде додатково виплачувати людям гроші. Багатодітні родини з маленькими дітьми, родини з дітками з інвалідністю отримують по 2200 гривень на кожного члена такої родини. Працюємо над тим, аби заявку для отримання допомоги від ЮНІСЕФ можна було подавати через Дію. Безумовно, ключовим напрямом роботи уряду залишається фінансове і організаційне забезпечення української армії. Сьогодні виділяє Міністерство оборони та Служби безпеки України кошти з резервного фонду. Це кошти на зарплати, техніку, зброю, пальне та все необхідне для наших захисників. Основні ресурси держави і бюджету зараз направляємо саме на ці потреби. Ще один важливий організаційний напрям – це порядок
відправлення поранених військовослужбовців на лікування за кордон. Одразу декілька держав запропонували свою безкоштовну допомогу в лікуванні і реабілітації наших військових і наших цивільних також, які постраждали. Ми дякуємо нашим партнерам за таку підтримку. Сьогодні приймаємо документ, який допоможе швидко і правильно організовувати весь процес. Вдячні всім нашим захисникам за вашу стійкість, за вашу мужність. Ви справжні герої українського народу. Слава нашим героям, слава Україні. І пропоную зараз перейти до нашого порядку денного, шановні колеги. В порядку денному пропонується сьогодні розглянути 9 проєктів постанов Кабінету міністрів України і 6 проєктів розпоряджень Кабінету міністрів України. Також в пункті «Різне» озвучити протокольні рішення, які ми з вами готували до прийняття. Якщо зауважень, запитань немає, прошу проголосувати, затвердити порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую. Проти утримався. Немає. Рішення прийнято. Дякую. Порядок денний затверджений. Отже, пункт 4.1 про внесення змін в постанови Кабінету міністрів України номер 28 і номер 723 Свириденко Юлія Анатоліївна. Да, дякую, Денис Анатолійович. Проектом постанови є задача зберегти продовольчу безпеку в Україні та підтримати розрібних торговельних мереж, які забезпечують населення продуктами харчування та лікарськими засобами. Після початку війни РФ проти України порушений грошовий цикл по ланцюгу виробник, переробник, торгова мережа. І ми на початку березня з вами прийняли рішення про те, щоб за продовольчі товари мережі розраховувалися за соціально важливі протягом 10 календарних днів. І зараз торговельні мережі опинилися в ситуації гострого дефіциту оборотних коштів, оскільки історично працювали з відтермінуванням платежу. Тому ми пропонуємо внести зміни до порядку надання фінансової державної підтримки суб'єктам підприємництва в частині того, щоб надати їм можливість таким розрядним торговельним мережам отримати максимальну суму кредиту до 1 мільярда гривень, встановити срок такого кредиту максимально 1 рік. Також важливо, щоб визначити розмір компенсації річної ставки, це до 5% річних, і затвердити це сьогодні на Кабміні. Прошу запропоновані зміни підтримати. Дякую. То ми її приймаємо з доопрацювання. Прошу проголосувати, підтримати дану постанову. За пунктом 55 прим. 2. Дякую. Проти утримався. Немає. Рішення прийнято. Пункт 4.2. Про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України. Чернишов Олексій Михайлович, прошу. Шановний Денис Анатолійович, шановні члени уряду, проект постанови виноситься на ваш розгляд відповідно до параграфу 55 прим. 2 Регламенту Кабінету міністрів України. Метою прийняття цього акту є невідкладне проведення першочергових аварійно-ремонтних робіт на об'єктах, які пошкоджені внаслідок бойових дій. Зокрема, це рішення дозволить в умовах воєнного стану придбати найнеобхідніші будівельні матеріали на замовлення для обласних військових адміністрацій. Проєкт акту погоджено з відповідними міністерствами, враховані всі зауваження та пропозиції, прошу підтримати. Дякую, колеги. Нема зауважень. Прошу проголосувати, підтримати пункт 4.2. Дякую. Проти утримався. Немає. Рішення прийнято. Пункт 4.3. Внесення змін до порядку проведення обстеження прийнятих в експлуатацію об'єктів будівництва. Чернишов Олексій Михайлович. Шановний Денис Анатолійович, шановні члени уряду, проект постанови виноситься на ваш розгляд відповідно до параграфу 55 прим. 2 Регламенту Кабінету міністрів України. Подаємо на розгляд проект постанови про внесення змін до порядку проведення обстеження прийнятих в експлуатацію об'єктів будівництва, розроблений у період воєнного стану з метою визначення механізму проведення обстеження пошкоджених в результаті збройної агресії Російської Федерації об'єктів будівель і споруд для визначення можливості їх подальшої експлуатації, виконання відновлених робіт або демонтажу чи ліквідації. Проект акту потребує за пропозицією Мінкульта доопрацювання. Прошу прийняти з доопрацювання. Нема зауважень, колеги. Прошу проголосувати, підтримати з доопрацюванням. Дякую. Проти утримався. Немає. Рішення прийнято. Пункт 4.5. Про реалізацію спільно з Міжнародним надзвичайним фондом допомоги дітям при Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ проєкту щодо додаткових заходів соціальної підтримки найбільш вразливих категорій населення. Лазебна Марина Володимирівна.
Шановні колеги, проектом акта пропонується підтримати пропозицію Міністерства соціальної політики щодо реалізації з ЮНІСЕФ проекту щодо додаткових заходів підтримки найбільш вразливих категорій населення. Ми спільно з ЮНІСЕФ визначили, що такими категоріями можуть бути сім'ї, до складу яких входять троє і більше дітей, з яких принаймні одна дитина не досягла 2 років, і сім'ї, до складу яких входять двоє і більше дітей, з яких принаймні одна дитина має інвалідність. Розмір грошової допомоги визначено як 2220 гривень на кожного члена родини і буде виплачуватися незалежно від отримання особами інших соціальних виплат, в тому числі допомоги на проживання внутрішньопереміщеним особам. Проєкт акта внесено відповідно до параграфу 55 прим. 2 Регламенту Кабінету міністрів і прошу підтримати. Нема зауважень, колеги. Прошу проголосувати, підтримати даний пункт. Дякую, проти, утримався. Немає рішення прийнято. Пункт 4.6 про забезпечення організації направлення осіб із складових сил оборони та сил безпеки постраждалих у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України на лікування за кордон. Ляшко Віктор Кирилович. Шановний Денис Анатолійович, шановні колеги, даний проєкт акту поданий відповідно до параграфу 55 прим. 2 Регламенту роботи Кабінету міністрів України, врегульовує роботу відправлення за кордон постраждалих військовослужбовців і інших представників Сил оборони України для продовження лікування, а також протезування. Прошу прийняти з редакційними правками. Дякую. Нема зауважень. Прошу проголосувати пункт 4.6 техніко-юридичними редакційними правками. Дякую, проти, утримався. Немає рішення прийнято. Шановні колеги, якщо немає інших запитань, пропозицій, закриваємо засідання Кабінету міністрів України. Дякую.